Маркунька, ти собі ягодку знайшов. Ягодка, так? Ягодка. Так, смачно? Олена, стій. Ложки кусають, ну що я зроблю, кусають. На. Гей! Кусають ножки.
тільки це зелене. А зараз Галина оце принесе з водою. Яка температура? Угу. Вже повно. Стаканчик. Ні, зараз Да? з півгодинки. Угу.
курлик. Такий буде світлий колір. Можна хоч 2, хоч 3, хоч 4 сторони носити, але треба, щоб між ними 4 години було. А я творожок вам висиплю. Скажіть тільки, де він. Там по-моєму. Давайте робимо так. Добре. Скільки тут буде його? Сильно. Якщо вміється робити. Це лушпайки, ну, курка. Так, я ще зараз тут. Щось воно не пахне винником. Ще? Ну, добре. Тут ще різне борошно буває. Ще давайте. Та є в нас папір. Ні, А папір у нас там трошки. Блін. Чи можна, я без паперу ставлю. Так? Ну. Просто так. Це я прибираю, так? Угу. Сюди? Трошки так.
Це в мене, коли мама хотіла таке робити, вона як порахувала. Угу. Це на це. Нема нічого не достика, поки не цей. Може я зараз знайду якусь паличку. Ну добре, її це. І можна водою розбавити. І оце я так порівнюю. Це я одна сьогодні не возила. Швидше, цікавіше, потім всі сили щось поділи, так? Ну. А малювати оце? Так, давайте так. Хоча б, я думаю, один шар, але щоб якийсь захист у нього був. Так, а телефон цікавий я залишила. Там він буде. Ну, колір такий натуральний. Тільки що можна поміняти. Зараз ми десь сюди.
А, ні, ще трошки. Ну, ми думали, щоб він був всередині, він сирий. Так, десь хвилин 40 година. Це шліфувати? Так. Багато? Ну. Ну, подивимось. Угу. Ну, гарно. Може, йду корову лежу. Що то є? Хелена. Пішла. Так, розсипши. Пішла. Куди? Куди?
Ну це год 83-го, да? Ну, значить, вона не раніше, ніж 80 від трави відкосить, от. Але все ж таки трохи буде. Воно велике, так. І причепом не привезе. Там не треба трохи трапити. Ну, там не розбирати, звісно, да? Ну, є, воно просто стало не відкривати. Того піщани на тиждень цікаво. Десь повинен бути. Ні, тут ні, тут правильно нема вже. Альфік! Привіт, пес! Привіт! Привіт! Я думаю, що вам треба туру буде ще докупити. Слава. Ну, і слава Богу. Як ви, друзі? Добрий день! Що набрала? Вечір. Це трошки квітів. Квітів? Так. Ну, що я так і знайшов? Ні, не ходив. А що, є гриби?
Є, я тільки що вчора біда мене знайшла. Я Іванівську. На хліб я не маю. Це ти відразу. Все, все червака. Так. А коріння таке грубе. А що вони? Це виходить. Там нема світла. А я туди, на школу, там де пішов. Де діду робить, де робить, де не робить. Проводить сюди. Ага, чек. Я тут запишу. Говорю. Думають на п'яту тобі. Але так і нам мала б. На. Баба мертва. Так. Ставить так. На ти. Ей, вот так. Будиночки. Ти готова, так? Там не поміняла локацію, там все було. Я теж так подумала. Іваночко, сідай. Куди тобі ходити? Трошки низ, так. Такий сочний цей. Того багато сиру, не люблю багато сиру. Трошки так.